Добрий вечір. Останні події очима наших журналістів у інформаційній програмі «Телевізійні новини Миколаївщини». Я, Тетяна Філіпова, вітаю вас. У Миколаєві сьогодні розводили три мости. В акваторію міста зайшло науково-дослідницьке судно «Свята Ольга», порт приписки «Херсон». За заходом судна спостерігала і наша знімальна група. Поки що рух Інгульським мостом не перекрито. Але рівно о 12-й годині його розведуть, як і сусідній пішохідний міст. Останні приготування відключають тролейбусні лінії. За цим спостерігають городяни. У призначений час проліт мосту почав підніматись. Спочатку секцію підняли до звичайного рівня, потім підняли максимально. І ржа та пил свідчать, так широко міст не відкривали давно. Науково-дослідницьке судно «Свята Ольга» у довжину 112,9 метра, ширину 17 метрів. Висоти мосту для проходу не вистачило, було зламано дві антени. Далі судно пройшло повз набережну через пішохідний міст. Миколаївці спостерігали за проводкою судна. Тут були і ті, хто затримався через розведення мостів, і ті, хто прийшов спеціально подивитись на судно. Да, ми прийшли спеціально, тому що діти хочуть. Ні, то не бачили, ну, от тут корабль, який воєнний проходив. А це ж зовсім другий. Мені подобалось лично. Ну, тільки жалко довго стояти. Ну, цікаво, Ніколай він часто такий робить. Як-то так. Правда, що з ним будуть робити? Більше цікаво. Кінцевою зупинкою для науково-дослідного судна «Свята Ольга» стала акваторія Миколаївського суднобудівного заводу. Морська агенція організовувала буксирування «Святої Ольги» з Миколаївського морського агентства сюди в завод. Так що уся та робота, яка сьогодні зроблена разом з міськими службами, це все наша робота. Судно, звичайно ж, не на ходу, але я думаю, що може в заводі на нього чекає якась краща доля. Плануються ремонтні роботи. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Єдиний в Україні будинок у формі зірчастого додекаедра здобудував у Миколаєві за власним проєктом Анатолій Скубак. Що спонукало чоловіка до цього, дізнавалася Євгенія Голубова. 12 граней, 20 вершин, 30 ребер. Такий будинок почав зводити Анатолій Скубак ще у травні 2014 року. Ідея була років 40 визрівала. Я хотів побудувати уютне, комфортне життя, житло, щоб було комфортно жити. Але на цю споруду мене понукало события в Україні в листопаді 2013 року. Робітників не наймав, все робив власноруч. Розібрався, яку картинку мені показали. Знайшов в інтернеті все, що було в цьому напрямку. Було дуже мало інформації. Значить, ну я так задав собі, якщо це треба, то будуть і гроші. На матеріали Анатолій витратив 5 тисяч доларів. Допомагали і сусіди. Надавали будівельні матеріали. Дім стоїть на землі, без фундаменту. Вага 13 тонн, площа 270 квадратних метрів, об'єм 360 кубів. Спершу хотів абсолютно екологічно чисту споруду зробити. Але не вийшло, тому що до половини я заложив очеретом.
У мене тепла ізоляція з камиша і, ну, ви побачите, і глини. Але верх, я коли почав, то камиші не випадають. Тому я взяв там верх, заізолював пенопластиком. Вітра я не боюсь, тому що абсолютно обтікаєма форма. І він видержує, ну, будь-який напор вітра. Будинок має 2 поверхи. Анатолій планує збудувати і 3-й. Чому я не зашиваю? В принципі, матеріали всі є, вже бачите. А я хочу тут у панелях зробити ще електричні батареї. Сюди конденсатори поставлю, а потім буду вже прилаштовувати для опалення. Планую закінчити будівництво за 4 місяці. Потім будинок віддасть до реабілітаційного центру для військовослужбовців. Як почалося АТО, то я знаю, що буде і синдром АТО, який вже і проявляється, скільки самогубств і всього. Тому з другого боку я хотів би зробити от тут реабілітаційний центр. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У спортшколі «Надія» 14 команд, до складу яких увійшли вихованці дитячих навчальних закладів Заводського району Миколаєва, брали участь у змаганнях «Веселі старти». Протягом 2 днів діти демонстрували спритність в естафетах та вправність із спортивними снарядами. Змагання наше називається «Веселі старти». Проводяться вони вже 13 років поспіль. Участь приймають, як ви бачили, в основному всі заклади Заводського району. Це свято стало у нас традиційним. Ну, ви бачили по реакції глядачів, вболівальників, що такі свята дуже подобаються. Естафети включали в себе різні етапи. Потім організатори запропонували всім учасникам веселих стартів і маленьким, і дорослим зробити спільну зарядку. Долучились і вболівальники. Визначили переможців у підгрупах. Перше місце посіла команда «Соколятко» дитячого навчального закладу номер 118. Давно потренувався, щоб перемогти. Нічого сподобалося м'ячом. Я дуже старалася. Я дуже старалась, і моя команда виграла. Я ходила на тренування, і моя команда виграла. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. Наш інформаційний огляд завершено. Наступний випуск новин почнеться о 19-й годині. Одразу після його закінчення до вашої уваги розмова у студії у прямому ефірі. Сьогоднішній випуск програми «Тема дня» присвячений Дню журналіста України. Про журналістські стандарти в епоху інформаційної війни, професійну етику, маніпуляції в ЗМІ, піде мова у студії та наскільки безпечною є журналістика в Україні. Ведуча «Теми дня» Катерина Лисюк говоритиме про це з журналісткою Іриною Заїкою та журналістом і волонтером Володимиром Лисюком. Початок ефіру о 19 годині 20 хвилин. Телефон прямого ефіру 0512 47 74 72. Приєднуйтеся до обговорення. Побачимося у студії новин сьогодні о 19 годині.